4 вересня близько 2 години ночі біля приміщення обласної прокуратури стався вибух. Під час злочину ніхто не постраждав, пошкоджені вікна приміщення та елементи фасаду. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу як терористичний акт. Наразі проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин кримінального правопорушення. З місця події вилучені залишки вибухового пристрою, тип якого буде встановлено під час експертизи. Хід досудового розслідування контролюється прокуратурою Рівненської області. Далі без коментарів. Дивіться, видно.